Лейтенант Шкіченко разом із лейтенантом Пастушенком та невеликою групою бійців отримали наказ провести глибоку розвідку. В ніч на 27 липня в Миронівці вони виявили групу автоматників, які охороняли німецький штаб. Рішення Петра Івановича було сміливим. З маленькою групою бійців він кинувся в атаку на переважаючі сили противника. Закидавши гранатами штаб і його охорону, змусивши ворога тікати, увірвався в розташування штабу, забрав залишені цінні документи, трофеї та без втрат повернувся у свій полк. В 41-му году, когда армия отступала под Мироновкой, он совершил подвиг, за который его наградили орденом Бойового Красного Знамени. Петро Іванович Шкіченко народився тут, у місті Радомишль Житомирської області. Велика вітчизняна війна застала його 19-річним юнаком і визначила подальшу долю. 42 роки наш земляк віддав захисту батьківщини і загинув на чужині як справжній бойовий генерал. Сьогодні у програмі. Як син хлібороба став генералом? Чому на шляху до цієї мети йому не завадила навіть куля, яка у Великій вітчизняній війні навічно засіла в його нозі? І чому 15 лютого третій торт п'ють не за кохання? За роки перебування радянських військ у Афганістані армія втратила 5 генералів. Для 3 з них фатальними стали саме перельоти. З того моменту, як гелікоптер, в якому летів український військовий радник Петро Шкіченко, був підбитий душманами, впав та згорів, минуло 30 років. Шкіченко Петро Іванович, генерал-лейтенант, герой Росії, учасник Великої вітчизняної, японської та війни в Афганістані. Народився у місті Радомишль Житомирської області 7 листопада 22-го року. Після Другої світової пройшов шлях від командира батальйону до заступника головнокомандувача групи радянських військ у Німеччині. З липня 80-го року заступник головного військового радника, начальник групи управління бойовими діями при Міністерстві оборони Демократичної Республіки Афганістан. 19 січня 82-го року трагічно загинув у збитому гелікоптері. Похований у Дніпропетровську. Дякую. 90 кілометрів на захід від Києва. Лівий берег ріки Тетерів. Радомишль. Одне з найдавніших міст Полісся і України. Сюди, на батьківщину Петра Івановича, сьогодні прибули рідні, ветерани, небайдужі люди. Мені теж вже немало років, і я зрозумів на днях, що я вже старший за батька. Він не дожив до 60. У 2000 році генералу лейтенанту Шкіченку Петру Івановичу присвоєно посмертне звання Герой Російської Федерації. Дякую, що ви прийшли сюди. Петро Іванович Шкіченко народився у родині хлібороба, де було 8 дітей. Цікавість до військової справи в нього з'явилась, коли старша сестра вийшла заміж за офіцера з місцевого артилерійського полку. В грудні 39-го він вступає до Житомирського піхотного училища. 10-12 годин занять щоденно і за півтора року стає офіцером. Війна почалась для нього під Білою церквою. Він був призначений командиром стрілецького взводу. Короткий час був помічником начальника штабу полку по розвідці. І потім замінив загиблого командира стрілецького батальйону і командував стрілецьким батальйоном. Йому було тоді 19 років. Він писав: «Воював я недовго, півроку. Та рахувати час на справжній війні – марна справа, коли поруч щодня гинуть бойові товариші, а за тобою безперервно полює смерть. Якось у розвідці група Петра Івановича потрапила на мінне поле, і молодого командира зупинив старший за віком солдат із проханням пустити його вперед. За кілька кроків він підірвався. Пізніше, прориваючись з оточення, Шкіченко натрапив на німця, але вистрілив з пістолета першим і, незважаючи на легке поранення, добіг до своїх. За ці 6 місяців було 4 поранення. Був дуже тяжело ранений в боях під Москвою і длительне время лечився. І в результаті тяжелого ранення у нього одна нога оказалась несколько коротше другої. Це не заважало Петру Шкіченкові здійснити 17 стрибків з парашутом, коли командував повітряно-десантним батальйоном. Та коли полковий лікар виявив ледь помітне кульгання, довелось піти з десантури. У такі моменти віддушиною для нього була дружина Варвара, яку він забрав з рідного Радомишля.
Мы с Петром Ивановичем почти всю жизнь прослужили по таежным гарнизонам. Ни кола, ни двора. Это лишь в 1970-м, когда его перевели в Днепропетровск на должность командующего танковой армией, секретарь обкома Алексей Ватченко вручил мужу ключи от этой, нашей первой нормальной квартиры. Она была хорошей, гостеприимной, хлібосольной такой хозяйкой. Тому однострій Петра Івановича завжди відрізнявся охайністю, а сам він повністю віддавався службі, бо вдома все під контролем. І маленький Володя, який хоч і виховувався на прикладі батька, все ж іноді міг побешкетувати. Я щось там рисував олівцем, олівець зламався, взяв батькину бритву і намагався починити. Безумовно, поламав бритву, сховав. І коли батько запитав, хто це зробив, я промовчав. Мати каже, так як же ж, хто ж міг? Мабуть, ти. Я мовчу. Батько сказав, мій син брехати не може. Коли Володимир пішов до школи, на світ з'явилася Ірина. Тепер саме донечка частіше гралася на колінах батька, і перші подарунки з відряджень діставались їй. Вплив армії не оминув і тендітну дівчинку. Коли Петро Іванович командував навчальною дивізією, однією із справ, яку відпрацьовували танкісти, було підводне водіння. На тренажерах затонулого танка та у басейні. Дехто солдат з задоволенням був в басейні, але стрибати з вишки дехто побоювався. Тоді був випадок, що батько запропонував зробити це доньці. Це, безумовно, допомогло солдатам перебороти нерішучість свою. Обкатку танком Ірина Петрівна теж пережила, проте у подальшому обрала фах лікаря. Та віддалені гарнізони, військові навчання, тренувальні табори не пройшли дарма саме для Володимира. Провчившись у Московському фізико-технічному інституті 3,5 роки, він кинув його і вступив до військового вишу. Як виявилось, не дарма. Шкільченко Володимир Петрович, генерал армії України і військовий діяч. Народився у місті Чита 1 січня 1948 року. Міністр оборони України у 2001-2003 роках. Заступник голови місії України при НАТО з оборонних питань у 2004-2011 роках. Якось Володимир Петрович отримав доступ до особової справи батька. В автобіографії помітив нетипове для ділового стилю речення. Мав військове щастя командувати 6-ю танковою армією. Так склалася моя судьба, що я був призначений командувачем цієї армії. І коли я з нею познайомився, з людьми і так далі, то я в своїй черговій автобіографії так написав ті самі слова. Генерал-лейтенант Микола Лушніченко прослужив з Петром Шкідченком 2 роки. Каже, жив він за принципом «роби як я». Умів стріляти з усіх наявних зразків стрілецької зброї. А коли генерала піхоти призначили на танкове об'єднання, тиждень займався з кращим інструктором над опануванням танка. Якраз на той час припали випробування нового Т-64 для прийняття на озброєння. Керівництво держави часто цікавилось у Петра Івановича щодо вражень від машини, тому його навички стали у пригоді. Одного разу, коли випробувальний батальйон збирався подолати 1000-кілометровий марш, Шкідченко виявив бажання повести 64-ку як механік-водій. Під кінець добового переходу, а це 150-200 кілометрів, Микола Лушніченко обігнав танкову колону на авто. Вижу, виходить Петр Іванович, значить, під'їхав, ну як, смотрю, у нього руки забинтовані. Я говорю, ну як, Петр Іванович, все нічого, ну, видиш, я-то не штатний, тут стільки треба поработати рычагами. Та випускник піхотного училища і фронтових курсів «Постріл» не забував про свою основну пристрасть і мав власні погляди на прийоми застосування деяких зразків стрілецької зброї. Була, наприклад, дискусія, як стріляти на ходу. Батько вже вважав, що потрібно стріляти, так сказати, навскідку сміттєвою зупинкою. Свою точку зору він підтверджує результатами стрільби. Крім секретних, так сказати, всіх документів, треба прочитати воєнні мислі. Для старшого составу, воєнний вісник, для середнього треба посмотрети, що порекомендувати лейтенантам і капітанам. Час на художню літературу він знаходив хіба що на відпочинку чи у дальніх автовідрядженнях. Одному з них показав Миколі Лушніченку маленьку книжечку з бібліотеки «Огонька». Едуард Асадов, який воював і в війну був тяжело ранений, потеряв зріння. І після свого дару у нього поетичного, він каже, ти посмотри, які стихи.
И где бы мне беда ни угрожала, не уступал ни смерти, ни огню, ведь Родина мне верила и знала, что я ее с собою заслоню. И если сердце честное дано, ну как, скажи, иначе поступить? Себя упрятать, Родину открыть, вот то-то, дорогая, и оно. Я очень благодарен педагогическому коллективу этой школы, управлению образования района, который на примере этого мужественного великого человека воспитывает вас, показывает детям на примере таких людей, каким надо быть патриотом своей страны. Действительно великий человек, настоящий командир. Он выполнил свой интернациональный долг в Афганистане до конца. Хотя мог и не лететь, и не быть в Афганистане, и не лететь на эту злосчастную военную операцию. У цей день в усіх класах запалена свічка пам'яті, і учні та вчителі похилять голову у хвилині мовчання. Петра Івановича будуть завжди пам'ятати у нашій школі. Не каждая школа в нашем городе носит имя такого почестного человека, как генерал-лейтенант Петро Иванович Кичинко. И сегодня у нас в классе был такой великий гость, это его был сын. Я за час навчання в школе изменил 9 шкіл, потому что батько был військовий, переїздили постійно. Ну, таке було життя. Шкіченко присутній, де завжди я брав Шкіченко. Как я представлял себе такого, ну, настоящего генерала, таким я его и увидел. Чисто выбритый, аккуратный. Форма на нем вот эта афганская, без знаков различия. Там все в одинаковой форме. И там не подавляет тебя вот эти большие звезды и лампасы. Валерій Іванович потрапив до Афганістану влітку 1979-го, напередодні введення військ. Їхня зустріч відбулася через рік, коли генерал-лейтенанта Петра Шкіченка було призначено заступником головного військового радника. На час бойових дій, які тривали по 2 тижні з перервами до місяця, створювались групи бойового управління. Підполковник Аблазов іноді входив до групи Шкіченка, тому деякі факти про нього пам'ятає. Каже, ніколи не бачив його роздратованим. В його обличчі та командах завжди була впевненість. Валерій Іванович мав при собі фотоапарат ФЕД із складним об'єктивом. Тож, запитавши дозволу, іноді фотографував генерала. Був робочий момент, коли він отримав інформацію від частей, обобщав її. І вітер був настільки сильний, що там на знімках ви навіть можете побачити. Связист прикриває його від вітру, щоб була можливість говорити, не задувало в мікрофон. Когда я уже стал, хотел его крупным планом снять, он уже сказал, ладно, хватит, тут не артисты. З батьком і матір'ю, яка також жила в Кабулі, Володимир Шкіченко отримав зв'язок у листах. Писав на адресу місто Москва 400, поштова скринька 515Б. Зустрітися, як виявилось востаннє, та відверто поспілкуватися змогли лише, коли батьки навідались на далекий схід, де служив син. Він казав, що не бачить перспективи спроби, як він казав, перетягнути афганський народ з епохи феодалізму в соціалізм. Хоча сказав, що це не впливає на виконання моєго військового обов'язку. В сложні і відповідальні моменти Петр Іванович проявляв мужество, храбрість і велике самообладання. Во время внезапного нападения противника на штаб 25-й пехотной дивизии афганской армии Шкіченко вместе с командиром дивизии повел подразделение охраны в атаку. Прорвавшаяся группировка противника была разгромлена. Поки генерали дивізійної та корпусної ланки керували боями у палатках, Петро Іванович постійно навідував передові командні пункти. З ним літали дуже опитні льотчики, і він завжди з великим уваженням відносився к авіації, ми це чувствовали. Щороку в Афганістані радянські війська втрачали 30-35 гелікоптерів. Це майже цілий полк.
Іноді для маскування радянська зірка замальовувалась та наносились афганські розпізнавальні знаки. Петля, бочка, викрутка, кленовий лист – фігури вищого пілотажу, які забороняли інструкції, були несумісні з характеристиками Мі-8, проте льотчикам диктував інстинкт виживання. Для захисту від куль власні бронежилети вони вішали на спинку крісла або клали під ноги. І щоб запобігти пожежам, паливні баки обробляли ззовні і зсередини. Аби покращити їхні можливості в небі, інколи екіпажі на свій страх і ризик знімали броню, сидіння вантажної кабіни, елементи підвіски, озброєння та ворота вантажу люка. Знаєте, муж, наверное, что-то предчувствовал. Говорю, мы с тобой уже полтора года здесь. Пора бы меня заменить. На новый 1982 год у нас на подоконнике неожиданно зацвела герань. Увидела знакомая, ахнула. Не к добру. Он прибыл там на востоке в районе Хоста в одну из частей, обнаружив там вопиющие беспорядки. Он им сказал, завтра я в это время буду у вас, и чтобы все было сделано. 19-го вранці вертольоти підлітали до місця посадки. Головний вертоліт, в якому був батько, був обстріляний, скоріше за все, з кулемета ДШК. Вертоліт здійснив фактично неконтрольовану посадку, тому що був смертельно поранений льотчик. Покотився, перевернувся і загорівся. Батько був придавлений елементом конструкції і фактично згорів. З екіпажу Мі-8 врятувався лише тяжко поранений борттехнік-афганець. Стрілки на обгорілому годиннику Петра Івановича завмерли о 10 годині 10 хвилин. Тим, хто завтра домой по дорозі пойдет, хто увидит родних терпеливые лица, тем, кого не накроет в пути пулемет, кого завтра полюбит, согреет столица, тем, кто утром увидит цветы на броне, кто в улыбках афганцев прочтет напоследок то ли радостный след, то ли горестный след, тем, кто тоже платил сединой за победу, вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и заставах, мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа, мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа. Улетели борты, мы в камнях, я и ты, ночь тиха и спокойна, и горы не стонут, только нервы звенят от глухой пустоты, и в холодном патроннике тесно патрону, мы к дороге спиной, мы к душманам лицом, нас не просто пройти, как бы там ни старались, ощетинились горы колючим свинцом. Пусть простят нас, кто ждет, мы остались, вам на радость или на беду. Мы на блоках сидим и застава, мы остались, имейте в виду, поклонитесь, мы слева и справа, мы остались.